Дика комина, не тупива кукува, ще дрівнички частувать, щедрий вечір, добрий вечір, ще дрівнички частувать. Ой, ще дома пан господар дому цього? Ми знаємо, що дома. Тож пустіть нас до хати, будемо щедрувати. Ласкаво просимо до нашої господи. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все килима. Довго ми вже мандрували та багато що спостерігали. Забрели і в вашу хату, хочем вам пощедрувати. Чи дозволите защедрувати, як соловейку защебетати? А як дозволите, то просіть до хати, будемо співати, дім вас звеселяти. Нехай ваші руки утоми не знають, хай щедро дарує земля урожаєм, а буде родити на вашій землі, і в нас повсякчас буде хліб на столі. Щирого серця ми вас віншували. Давайте гостинця за те, що співали. За те, що співали, добра побажали. А ти, пан господарю, винеси нам ковбаси пару. Походи коло пічки, пошукай нам перепічки. Винеси сала, не скупися, щоб твій ячмінь уродився, щоб нажали стоки пожита, щоб сім'я була вся сита. А може дозволиш, господарю чесний, до вашого двору козу завести, до двору зайти, по двору поскакати, стежки потоптати, новий рік розпочати? Нехай крутить коза хвостом, буде житечко кустом, куди коза рогом, туди сіно стогом. Ой, коза упала, нежива стала, потрібно шукати лікаря, викличте швидку допомогу. Хто тут хворий, кому потрібна допомога? Та ми тут всі здорові. Час ми провіримо, чи всі ми здорові. Що ж ти, хлопці, дуже блідий? Будемо коло колоти. Приготуйся. Ой, рятуйте. Та не хвилюйся. Ми тебе так сховаємо, що й мати не впізнає. Ми тебе перевдягнемо у дівчину Маланку. Господарю, господарочку, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Маланочка прибирає, чисто кармани підмітає. Наша Маланка господиня на полонці ложки мила, на полонці ложки мила, ложки тарілку опустила. Досить козі скакати, час козу частувати, бо хто козу не частує, в того вона заночує. Ти, пан господарю, дай козі мірку гороху, щоб не було козі в року, дай козі мішок жита, щоб коза була до літа сита. Як спокон віку воно ведеться, ми віншували от всього серця, та уклоняємось перед цим глибоким та пробавляємо з Новим роком. Ну ось і все. Прийшов час уже прощатись. Треба далі відправляти. А ще, шановні, бажаємо щиро, щоб в кожній хаті, у кожній квартирі жилось в злагоді й мирі. І в коморі, і в стодолі, щоб було всього доволі, і не знали, щоб розлуки ваші діти та онуки. Ой, дай же, Боже, два лани гречки, третій пшениці на паляниці, четвертий проса, не ходіть босі, а п'ятий вівса і коляда вся. Щоб на достаток була багата квартира, кожна хата. Сійся, родися, жито, пшениця, горох чи чечевиця і всяка пашниця. Знизу корениста, зверху колосиста. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас. Посміхніться року новому, усміхніться святу такому. Ну ось і все, прийшов час уже прощатись, треба далі відправлятись, тож прийміть на прощання наші кращі побажання. Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час, через рік обов'язково в гості прийдемо до вас. З Новим роком, з Різдвом Христовим, хай на крилах лине час,
Хай же буде з кожним роком більше радощів у вас! Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.